Про відбудову в тому числі поговоримо зараз із Лесею Забуранною, народною депутаткою, представницею Комітету з питань бюджету Верховної Ради України. Пані Лесю, вітаю вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, з початку липня Україна отримала 3 мільярди доларів грантової допомоги від США. Як розподіляються ці кошти і які пріоритети в умовах воєнного часу? Ну, в даний момент часу ми всі знаємо, що в зв'язку з тим, що Україна перебуває в стані війни з Російською Федерацією, власне, кардинально збільшився дефіцит державного бюджету, і пріоритетними, звичайно, є видатки на армію і на оборону. Зокрема, якщо ми говоримо безпосередньо в цифрах, то на сьогоднішній день, за оцінками Міністерства фінансів, дефіцит державного бюджету складає близько 9 мільярдів доларів. В першу чергу зараз в Україні діє постанова Кабінету міністрів 590, яка регулює порядок безпосередньо фінансування тих чи інших напрямів. То, зокрема, до даної постанови в першу чергу фінансуються всі видатки, які стосуються сектору національної оборони, потреб армії, заробітної плати військовослужбовців, матеріально-технічного забезпечення армії. І в другу чергу фінансуються всі захищені статті видатків. Це пенсії, заробітні плати і інші соціальні виплати. І вже далі, якщо в країні є можливість фінансувати інші статті видатків, вони фінансуються відповідно до закладеної постанови черговості. Ви згадали наповнення бюджету, і от, власне, Центр економічної стратегії зазначив, що міжнародна допомога закриває лише половину від потреб кошторису нашого національного. Чим вдається наповнювати, які найбільші джерела зараз? Ну, в першу чергу, звичайно, ми розраховуємо на наших закордонних партнерів, і парламент також працює над цим. Зокрема, сьогодні парламент підтримав створення тимчасової спеціальної комісії за моніторингом використання матеріально-технічної допомоги від західних партнерів, в тому числі озброєння, і я теж війшла до складу цієї комісії. Тобто, безпосередньо ми будемо досліджувати і прозорість її використання, ми будемо звітувати перед нашими партнерами, і ми будемо також активно залучені до переговорного процесу і до пошуку нових напрямів підтримки. Звичайно, другий сектор – це безпосередньо наша економіка. Ми бачимо, що, на жаль, у нас відбуваються і бойові дії, і території є тимчасово окупованими, тобто падіння ВВП присутнє, і, на жаль, надходження, звичайно, значно нижче від планових. Тому, якщо ми говоримо про внутрішні можливості, то ми їх отримаємо за рахунок, зокрема, таких моментів, як внутрішні запозичення, викуп Національним банком військових облігацій, для того, щоб, ну, якимось чином свого боку також наповнювати бюджет. Організація економічного співробітництва та розвитку повинна представити пропозиції, як українським біженцям уберегтися від подвійного оподаткування, ну і зробити так, щоб гроші від платників податків надходили тільки в український бюджет. Коли може запрацювати такий механізм? Адже уже з вересня деякі переселенці за європейськими законами повинні будуть платити податки там, де вони перебувають, в країнах перебування, навіть якщо вони дистанційно працюють в Україні. Так, ми знаємо про цю проблему, і, зокрема, профільний комітет під головуванням пана Гетманцева зараз розробляє необхідну законодавчу базу, яку, я переконана, парламент підтримає, для того, щоб усунути цю невідповідність. Верховна Рада у липні ухвалила зміни до державного бюджету. Вона запланувала субвенції місцевим бюджетам на відновлення об'єктів критичної інфраструктури. А на яку суму можна розраховувати містам? І хто оцінює чи буде оцінювати пріоритетність регіонів, об'єктів інфраструктури?
Ну, власне кажучи, в першу чергу був проведений повний аналіз і аудит збитків, які були завдані на даний момент часу, і відповідно до нього була розроблена стратегія відновлення, яка була презентована, зокрема, і урядом, і представниками Офісу Президента. Відповідно до суми оцінки збитків, ми будемо намагатися залучати міжнародну допомогу і в тому числі використовувати, знову ж таки, при можливості, бо я, як зазначила на початку інтерв'ю, пріоритетами у нас є армія і соціальна статті видатків, використовувати кошти державного бюджету на об'єкти відновлення. Це буде відбуватися в тому числі в тісній співпраці із місцевими органами виконавчої влади. І, власне, ми закликаємо також наших громадян активно контролювати дані процеси на місцях. Окрім армії і соціальних виплат, ну, якщо і не пріоритетним, то дуже важливим є важливою сфера бізнесу. Якщо говорити про підтримку бізнесу, тобто це, зрештою, наповнення бюджету, то на що можуть розраховувати підприємці до кінця цього року? Ну, власне кажучи, в минулому році дуже вдало стартувала програма 5-7-9 кредити для малого і середнього бізнесу. І, зокрема, в змінах до бюджету ми передбачили, знову ж таки, направлення суми коштів на компенсацію для банків можливості видавати кредити за цією програмою. Дуже багато ми бачили позитивних відгуків від підприємців, які скористалися в минулому році, і ми вважаємо, що це може бути каталізатором і локомотивом. Також ми прийняли безпосередньо законопроект, який стосується і стимулює розвиток інноваційних парків. Ми працюємо теж над системою спрощення оподаткування для підприємців. Ми зменшуємо тиск стосовно перевірок і, ну, скажімо, тих необхідних процедур, які вони проходили. І ми щиро сподіваємось теж на залучення інвестицій, але, скоріш за все, будемо реалістами, це буде після нашої перемоги. Продовжуючи тему підтримки бізнесу, от сьогодні у нас кілька разів вже в новинах проходив матеріал про те, що фермери з Харківщини, чиї угіддя знаходяться у безпосередній близькості до лінії фронту, скаржаться, що не можуть отримати кредити у банках, ті просто не дають. І це можна зрозуміти. Але що робити? Адже люди просто не мають за що посіяти цього року, і наступного року ми можемо не мати, принаймні, в цих регіонах врожаю. Ви знаєте, саме фермери і саме аграрний сектор був в ключі і перший, хто отримав максимальні можливості доступу до програми в цьому році. Ми чітко усвідомлюємо, що зараз аграрна сфера є однією із ключових, і ми робимо все можливе, щоб підтримати, забезпечити фермерів. Я думаю, що якщо ми говоримо про конкретний випадок, про Харківську область, то все ж таки варто підняти це питання і прокомунікувати як із відповідно депутатами, які представляють інтереси, так і з органами місцевої влади. Тому що я вас можу запевнити однозначно, що в першу чергу кошти, які спрямовувалися на програму 5-7-9, пріоритетними визначались для аграрної сфери. Крім того, ми профінансували окрему програму державної підтримки розвитку фермерства. Тому тут, власне, на рівні країни відбуваються дійсно зрушення в цьому контексті, а в конкретному даному випадку, можливо, потрібно все ж таки увагу місцевої влади на це звернути. Пані Олеся, я дуже сподіваюся, що в тому числі і місцева влада нас зараз чує, адже марафон транслюється по всій країні, навіть по всьому світі. В будь-якому разі, я вам дякую за ваш час, за цю розмову. Це Леся Забуранна, народна депутатка, представниця Комітету з питань бюджету Верховної.